23 квітня 2021 року ракета-носій Falcon 9 компанії SpaceX з кораблем Crew Dragon стартувала з території космічного центру імені Кеннеді на мисі Канаверал до Міжнародної космічної станції, куди доставить екіпаж із 4 астронавтів для піврічної місії. На МКС полетіли астронавти NASA Шейн Кімбро та Меган МакАртур. Меган МакАртур. Астронавт японського космічного агентства Акіхіко Хосіде. Акіхіко Хошайд. Та астронавт Європейського космічного агентства Томас Песке. Томас Пескейт. Таким чином, на станцію вперше доставлять представників відразу 3 світових космічних агентств. Так само вперше до МКС буде пристиковано 2 кораблі. Crew Dragon. Оскільки на станції вже пристикований аналогічний корабель, який раніше привіз на МКС екіпаж, перший ступінь Falcon 9 зробив успішну посадку на платформу. Of course I still love you. В Атлантичному океані SpaceX 80-й раз зберегла перший ступінь ракети, що використовувався для орбітального запуску.